Друзі, повертаємося у студію «Файного ранку». Продовжуємо розмову з нашими гостями. До нас вже завітав Іван Ковалик, голова організації «Вільні люди». З ними будемо говорити про таку сучасну річ, як інформаційна війна. Вітаємо, пане Іване, в нашій студії. Дякуємо, що завітали. Доброго ранку. Нагадуємо також нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Якщо у вас виникнуть якісь запитання, ви можете їх ставити до нашого гостя. Гібридна війна, загалом інформаційна війна, є дуже важливою, і особливо в наш час, в сучасний час. Можливо, якби ми це порівнювали з Другою світовою війною, то би ніхто би навіть про це би не подумав, і навіть ніхто би не мірявся тоді газетами, так і радіопередаваннями різноманітної інформації. Хоча вони також відбувалися, але зовсім в інших масштабах, ніж зараз. Прокоментуйте, будь ласка, зараз цю ситуацію в сучасних умовах нашої, зокрема, нашої війни на сході України і як покращити позиції України і зробити так, аби дійсно українці отримували достовірну, правильну інформацію і не велися на фейки. Ну, перш ніж прийдемо до нашої розмови, я б хотів би висловити своє співчуття всім родинам, всім тернополянам, всім українцям, які втратили своїх близьких родичів під час Другої світової війни, тому що сьогодні День пам'яті та примирення. От окремо хотілося б подякувати також нащадкам і ще тим людям, які до цього часу є живими, ми їх пам'ятаємо. Це ті, які боролися в лавах Української повстанської армії та боролися проти двох найбільших імперій світу. Це і нацистської Німеччини, це і Радянського Союзу, для того, щоб Україна стала незалежною, яка зараз є фактично незалежною країною. Проте в нас сьогодні триває війна. От, і це не та війна, яка була, умовно, півстоліття тому. Так? Тому що змінилося дуже багато чого в нашому житті, в тому числі в інформаційному просторі, так? Тому що змінилися дуже сильно канали комунікації між людьми, інформація набагато швидше твориться, плодиться і набагато швидше розповсюджується. От. І, напевне, вже ми не побачимо тих класичних воїн, до яких ми звикли читати в підручниках з історії, коли там воювали за допомогою зброї і тільки на полях боїв, фронтів і так далі. От. І фактично Україна сьогодні перебуває в такому стані гібридної війни, яка включає в себе декілька аспектів, оця гібридна війна. Перший аспект – це безпосередньо військові дії, які ми бачимо на сході України. Інший аспект – це і політичний аспект, коли країна-агресор, окрім також присутня в політиці українській, коли там є окремі політичні партії, окремі політики. Так звана п'ята колона. Так, які працюють фактично, які отримують кошти, які отримують канали комунікації країни-агресора для того, щоб висловлювати свою думку. Так? Тобто це є присутність, це є війна в політичному сегменті. І саме 2019 рік є дуже важливим, тому що саме країна-агресор буде намагатися привести до влади в Україні тих політиків, які будуть відстоювати її порядок денний або той, який підходить щодо України. Наступна війна, де відбувається, це економіка. Російська Федерація на сьогоднішній день є присутня в економіці українській, зокрема, наприклад, якщо ми візьмемо енергетичний блок, це є, наприклад, система обленерго там і так далі. Фактично Росія контролює енергетику України. Скажімо, навіть наше Тернопільське обленерго, воно належить там основним акціонером є Костянтин Григоришин, який ще 2 роки тому був громадянином Російської Федерації. Там, наприклад, найбільшим акціонером це є Олександр Бабаков, який має частки в 12 обленерго по всій території України. Він на сьогоднішній день є депутатом Госдуми Російської Федерації, який голосував за анексію Криму і так далі. Тобто це є економіка. От, наступне це є гуманітарна сфера, так? Коли війна ведеться в гуманітарній сфері. Ми бачили, який процес відбувався, коли творилася Українська помісна православна церква. Ми бачимо, який опір зустрічає політика Інституту національної пам'яті, там, який очолює пан В'ятрович. Це декомунізація. Так? Ми бачимо, наскільки ця війна є поширена в інформаційній сфері. Та? Це вже наступний якби блок. Це є саме інформаційна сфера, про яку ми сьогодні говоримо. І вона, напевно, є одна з найважливіших. І на сьогоднішній день військові експерти, вони фактично прирівнюють інформацію, інформаційне поле до тих самих боїв на морі, на суші, там, і на суходолі. Та? От, фактично, як ця інформаційна війна вона в Україні, як вона відбувається? Та? На сьогоднішній день Російська Федерація, я б її розділив взагалі на
два аспекти. Перший – це є міжнародний аспект. Тобто Росія на міжнародному, на міжнародній арені намагається довести, що Україна – це failed state. Це є країна, яка не відбулася. Тобто це країна, яка потопає в корупції, це країна, де йдуть там в різні міжетнічні, є міжетнічна ворожнеча, тому що, наприклад, коли у нас були такі ситуації, коли щось там окремі організації, наприклад, там ущемляли ромів, та? То російські канали комунікації це транслювали по всьому світу, що в Україні відбувається такий міжетнічні якісь конфлікти. Зрештою, вони переконують світ про те, що в нас йде громадянська війна. Так, безперечно. Тобто це перше, це міжнародний аспект, а другий це аспект всередині країни. Тобто, і аспект всередині країни, він, напевне, найбільше якраз веде до того, що Україна хоче довести, що Росія, росіяни та українці – це два братні народи. Тобто, і, наприклад, можна навіть подивитися генезу того, як Росія себе поводить, які вона намагається наративи донести українцям всередині нашої країни з часів Майдану. Наприклад, коли Майдан переміг, це була насправді величезна поразка Російської Федерації в інформаційному плані, тому що ще військовий конфлікт, він підсилив ці речі. От, і Росія перше, що зробила після закінчення Майдану, ну, там, окупувала територію і почала знищувати символи Майдану. Тобто, тих людей, окремих там громадські діячі, окремі структури, які були створені на Майдані, вона почала їх дискредитовувати заради того, щоб українці розчарувалися в Майдані. І ми навіть дуже часто сьогодні можемо на нашому рівні, в нашому спілкуванні з нашими друзями, близькими, почути цю фразу, яку би ми років 4 тому не могли би в неї повірити. Ну, типу, ця фраза, вона просто, ну, всьому винен Майдан, тому що цього це все почалося. Наступна теза, яку росіяни намагаються 4 роки внести в голову українців, це їм, до речі, дуже успішно вдається. Тобто, хто є в нас ворог? Тобто, це є центральна влада чи це є Путін? Тобто, і коли ви зараз ми можемо побачити, про що спілкуються наші знайомі, ви можете побачити, що вони більше говорять про, більше критикують і не люблять свою власну владу, яку вони обирають на виборах, а про Путіна вже фактично забувають, як про людину, яка фактично... Це щось другорядне. Так, веде, яка фактично і спричинила те, що відбувається в нас в країні. Та? Ну, я хотів вас, зачепився за вашу думку, перепрошую, що перебив. Нічого. Стосовно того, що якраз людей, які були на Майдані, які творили Майдан, у російських мас-медіа називали новими фашистами. І якщо провести паралель між Другою світовою війною з сучасними, тобто подіями, тобто для ця інформація, ніби це слово, воно завжди мало дуже негативний характер для от впродовж історії, для мешканців Радянського Союзу, потім Росії, та і зараз от вони от взяли, ніби підняли це старе фактично слово і почали називати по-новому, зокрема, українців. От як ви на це от прокоментуєте цей момент інформаційний такий? Ну, безперечно. Тобто, якщо є дві, насправді дві моделі розвитку України. Перша – це Україна, це як малоросійська колонія, тобто яка буде братнім народом з Російською Федерацією, так це, як приклад, зараз і Білорусь. І це до чого вів Україну Янукович. Інша модель – це європейська потужна держава, яка входить там в НАТО і в ЄС. Тобто, і ці дві моделі, вони між собою борються. Російська інформаційна політика на міжнародній арені завжди була спрямована на те, щоб не Захід та Сполучені Штати не викликали зацікавлення до України. Тобто, щоб Україна для них це завжди була така, скажімо, відстала країна, яка Європі є зовсім не цікавою. І якщо, ну, я десь навіть стикався з інформацією, що насправді дуже багато людей дізналося, що взагалі Україна як така держава у світі є, це внаслідок Революції Гідності та війни на сході України. Тому що багато хто не знав, що взагалі є така країна там, і так далі. Та? Тобто це все спричинялося цією інформаційною політикою з боку Росії. Поширення міфів про українських фашистів, вони відбувалися десятиліттями. І яскравим прикладом того є, наприклад, от футбольні матчі, так? Коли була дискваліфікація однієї з українських команд на Єврокубках через те, що витягнений був червоно-чорний прапор. Так? А чому? Тому що Росія світовій спільноті протягом багатьох років через свої засоби комунікації в тій же самій Європі і за кордоном доносила те, що червоно-чорний прапор – це є прапор… Це було на матчі збірної України у Львові.
Так. Що червоно-чорний прапор – це є символом фашизму, це символом того руху, який співпрацював з гітлерівською Німеччиною. Так? І тільки тут от є така правда посередині, бо спочатку справді українські націоналісти співпрацювали з, ще до того, коли, ну, там, на початковому етапі війни, тому що німці обіцяли утворення незалежної української держави. Після того, коли українські націоналісти у Львові 30 червня проголосили акт відновлення української державності, і німці почали зачистку фактично українських націоналістів, між ними почалися безпосередні військові дії вже там на різних фронтах і так далі. Тобто, і Росія оцю тезу про український фашизм, вона його поширює. Проте хочу навіть сказати, що сьогодні ці речі доволі сильно змінені. Чому? Тому що завдяки цій п'ятирічній політиці, там її можна по-різному там називати позитивною і негативною, але питання національного, вона є доволі позитивною, тому що на сьогоднішній день вітання «Слава Україні», вона є офіційним вітанням Збройних сил України, гімн Організації українських націоналістів є гімном Збройних сил України. Більше того, закордонні дипломати, коли приїжджають в Україну, і там є присутня, мовно, там почесна варта біля президента, то закордонні дипломати вітаються гаслом «Слава Україні». Це гаслом Організації українських націоналістів. Тобто цей міф ми дуже швидко, ну, дуже швидко, тому що ще декілька років тому, ну, ці слова були скажімо так, це ті, які не толерувалися в Західній Європі. На сьогоднішній день це вітання, його зміст помінявся для закордонних наших друзів. Тобто, ну, я думаю, я відповів на ваше запитання, тобто про фашизм. Так, Росія завжди цей міф буде поширювати. Більше того, я думаю, що завтрашні події, це буде 9 травня, скажімо, наша громадська організація, вона «Вільні люди», ми моніторимо те, як будуть себе поводити умовно ті люди, які намагаються якимось чином відзначити 9 травня. Та? Умовно, на сьогоднішній день у нас вже є документи, де опозиційна платформа «За життя» Віктора Медведчука готує по Україні проведення там серії флешмобів. От, зокрема, в Тернопільській області він має бути проведений там в парку «Слава» завтра. От, і це така, так би мовити, в рамках гібридної війни це можна розглядати як така інформаційно-психологічна операція. Коли там приходить декілька людей, там витягують з мішка якісь там суть флешмобу, що вони мають витягувати з дідового мішка якісь речі з Другої світової. Георгіївська стрічка, символіка того часу. Так, так. Що і заборонено, до речі. Так, так. Витягувати, фотографуватися. Ці всі речі мають зазняти медіахолдинги, там, найбільші, які фактично є російськими, є у російській власності. На сьогоднішній день в Україні є таких три медіахолдинги. Це є телеканал «Інтер», це є телеканал 112 і телеканал «Ньюзван». Тобто це є три телеканали, які є фактично монтовані в українське законодавство, але які проводять насправді антиукраїнську політику, і за ці 4 роки їхнім основним завданням, я вважаю, що вони успішно з ним справилися, це є те, що вони намагалися створити таку прірву між стратегічною, щоб і вони провалили стратегічну комунікацію влади з суспільством. От, і на сьогоднішній день їхня політсила, яку вони представляють за останню соціологію, вона фактично посідає друге місце в виборах Верховної Ради, це опозиційна платформа «За життя». Тобто оці медіахолдинги – це є найбільшими, скажімо так, зброєю Російської Федерації в гібридній війні. Зокрема, ми протягом 4 років боремося за те, щоб ці телеканали були закриті, тому що в нас є на сьогоднішній день діє законодавство про санкції. Тобто ці телеканали, їх можна підвести під санкції, оскільки там, наприклад, на телеканалу «Ньюзван» до декілька місяців, там практично рік, головою редакційної колегії був Портнов, це був заступник адміністрації президента Януковича. Тобто телеканал «Інтер», ну, я думаю, там все і так зрозуміло, там Фірташ, Льовочкін. От, і телеканал 112, це Віктор Медведчук. Тобто його зв'язок з Володимиром Путіним мені прямий. От, тому от такі засоби комунікації, вони Росія намагається ними оволодіти і активно використовувати. І це не тільки в Україні. Тобто на сьогоднішній день Федеральна служба безпеки там Сполучених Штатів Америки веде розслідування по втручанні Росії в вибори в Сполучених Штатах Америки, президентські вибори. У Великобританії є провадження про втручання Російської Федерації в процес Брекситу, коли там в Великобританії було голосування бути в Європейському Союзі чи не бути, тобто англійці проголосували, щоб не бути, щоб виходити. Та, от,
ну, там також є, так би мовити, через засоби комунікації була присутня Російська Федерація. Зокрема, було слухання в Сенаті Сполучених Штатів через втручання Росії і використання в своїх цілях інструментів Фейсбуку. От, і зараз Фейсбук поставив дуже багато різних таких обмежень, зокрема до політичної реклами і так далі. Це якраз було наслідком цих слухань. І Росія присутня в нашому інформаційному просторі, крім цих медіахолдингів, також в Фейсбуці, в Телеграмі, в Твіттері. Зрештою, у всіх соціальних мережах. Іване, ми маємо до завершення ефіру буквально дві хвилини. Я думаю, наостанок варто додати, як саме боротися з таким проявом, як інформаційна війна, і як кожній людині, кожному громадянину країни ростити оце України, так, ростити оце критичне мислення, розвивати його, аби виокремити дійсно зерно правди з того всього інформаційного потоку. Ну, насправді єдиного рецепту немає. Чого? Тому що люди всі є дуже різними. І ми живемо в такий період постправди, коли в нас ставлення до того чи іншого процесу, воно формується через деякий час після того, коли ми отримали, спожили певний факт. Я вважаю, що дуже важливим це, в першу чергу, це і державна політика в даному сегменті. Тому що, як на мене, за останні 5 років, незважаючи на те, що ми дуже сильно просунулись вперед, як держава, як суспільство, побудові громадянського суспільства, держава провалила стратегічні комунікації з людьми. Тобто, і на сьогоднішній день ми можемо навіть бачити дуже багато своїх друзів, знайомих, які можуть там говорити спокійно, там, що Іловайський котел – це було те, що, до чого спричинила українська влада. Тобто, вони не говорять про те, що це були введені регулярні збройні формування Російської Федерації, які оточили українських військових і просто-напросто в котлі їх розстріляли. Вони говорять про те, що це вина українська влада. Вони говорять про те, що, тобто, там, що це не Путін, напевно, Україні, тому що насправді війна, вона комусь вигідна всередині України, ніхто її не хоче закінчувати. Тобто, шукати внутрішніх ворогів. Так, шукати внутрішніх ворогів, так і так далі. Тобто, я вважаю, що кожному з нас потрібно розвивати критичне мислення, ні в якому разі порівнювати, розуміти, що будь-яку інформацію, яку ми споживаємо, її хтось нам надає, і її перевіряти з декількох джерел. Я вважаю, що держава повинна більше сприяти тому, щоб розвивалися незалежні ЗМІ, зокрема суспільний мовник, тобто його потрібно підтримувати і фінансово, і так далі. Я думаю, що збільшувати цю підтримку. Я вважаю, що повинно повинен бути орган, який мав би визначати стратегію інформаційної політики України і протидіяти цим фейкам. І це мало би бути Міністерство інформаційної політики, яке, на жаль, на сьогоднішній день є в дуже слабкому, нікчемному стані через брак фінансування і через небачення, як цей орган розвивати, і це потрібно виправляти. Надіємося, що все буде вдаватися як найкраще. Ми дякуємо, що ви до нас завітали. Дякую. Нагадуємо нашим телеглядачам, 8-9 травня ми не святкуємо, ми вшановуємо і пам'ятаємо. Це найголовніше.